Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. У студії працює Марія Котенко. 8 тисяч учасників акції «Збруч. Ріка. Єднання» на межі Тернопільської та Хмельницької областей встановили черговий рекорд України. Підняли 2220 синьо-жовтих прапорів і розтягнули синьо-жовтий стяг довжиною 50 метрів, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Акція розпочалася о 12-й годині на межі Борщівського району Скалаподільська Тернопільщини із Чемеровецьким районом Хмельницької області село Гуків. Присвячена вона Дню Соборності та сторіччю з часу проголошення акту злуки українських земель. Також під час акції у селі Гуків відкрили пам'ятний знак до сторіччя Соборності України. Там перебуває наша знімальна група. Більше інформації про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині та на нашій сторінці у Фейсбук. П'ятдесят копій документів та світлин з Державного архіву області репрезентували на виставці з нагоди сторіччя проголошення акту злуки українських земель в Тернопільській обласній адміністрації. Виставка розміщена на 5 банерах і складається із 2 частин. На виставку прийшли 60 глядачів, перепрошую. Це було повідомлення, що 50 копій документів та світлин... Наступний сюжет. О 14-й годині на центральних вулицях міста тернополяни утворять живий ланцюг єднання «Соборність. Героїка». Акція розпочнеться від пам'ятника борцям за незалежність України, що на Театральному Майдані, далі до барельєфу В'ячеслава Чорновола, пам'ятника Ярославу Стецьку, вулиці Грушевського, пам'ятника Степану Бандері і знову до пам'ятника борцям за незалежність України. Про це повідомив начальник управління культури Тернопільської міської ради Олександр Смик. Зазначу, 9 січня 1918 року Центральна Рада четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку незалежною державою українського народу. А уже у січні 1919 року відбулося об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. У неділю 21 січня 1990 року у 71-ту річницю злуки в Україні створили найбільший живий ланцюг. Тоді мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ та Київ через Львів. Цей живий ланцюг був одним із наймасштабніших у світовій історії та символізував ще один крок до встановлення незалежності України. У селищі міського типу Велика Березовиця Тернопільського району знайшли тіло чоловіка зі слідами вогнепального поранення. Повідомлення про це надійшло на лінію 102 від лікаря бригади швидкої допомоги, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, загиблий місцевий мешканець 1967 року народження. Тіло знайшла дружина 21 січня близько 19 години в підвальному приміщенні їхнього будинку. При попередньому огляді з'ясували, що вогнепальне поранення чоловік отримав у ліву скроневу частину голови. Поруч з ним правоохоронці знайшли вогнепальну зброю, карабін, зареєстрований на загиблого, а також кулю та гільзу. Як повідомив Сергій Крета, слідів проникнення в будинок оперативники не виявили. Відсутні на місці події і сліди боротьби. Біля тіла чоловіка була передсмертна записка, у якій він просить нікого не звинувачувати у власній смерті, а свій вчинок пояснює тим, що заплутався у житті. Це вулиця Миколинецька, де стався випадок. На сусідній вулиці живе Людмила Яроцька, яка знала загиблого. Не знаю, що там сталося, яким макаром там сталося, я там не була, не знаю, стільки там купа міліції було, ну. А хто то зробив, ніхто не знає. Чула послід, я не пам'ятаю, звідки він дує, якщо чесно кажучи. Але що то звідти, повірте, я не бачу. Зв'язатися із рідними загиблого нам не вдалося. На місці роботи чоловіка ніхто давати коментарі не захотів. Подію правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з додатковою кваліфікацією «Самогубство», повідомив Сергій Крета.
5 пожеж було в області за добу. У місті Чортків горіла житлова будівля. Вогонь пошкодив стіни, знищив речі домашнього вжитку на території 4 метри квадратних. У селі Горошова Борщівського району також горіла житлова будівля. Вогонь знищив перекриття площею 16 метрів квадратних. У селі Залісся Монастирського району та у місті Борщів горіли господарські будівлі. У селі Бедриківці Заліщицького району вогонь у господарській будівлі знищив 5 тонн грубих кормів та 5 метрів квадратних перекриття. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Анатолій Крук. Міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Леоніда Дунаям сьогодні розпочався у Харкові. Такий турнір у цьому місті проводять вже понад 10 років. Цьогоріч Тернопільщину на цих змаганнях представляють 4 спортсменів зі Збаража, повідомив тренер спортсменів Петро Король. Тоді збирає 6 команди Грузії, Арменії, Азербайджану, Киргизстану, Казахстану, Молдавії, України та інших команд. Практично всі команди міст в обласних центрах України. Було 350 учасників, певно, 400. Це турнір один з престижних турнірів України, який формує збірну команду України. В Тернопільській області в ньому буде приймати участь збаразьких 4 борців. Це Андрій Ткач, Юрій Вовк, Антон Семенчук і Олександр Мельник. Турнір пройде 4 дні, це буде турнір такий потужний, і не знаємо, подивимося, як виступять наші учасники. Такими були новини на цю годину. На все добре.